А ви з ситником особисто зустрічалися? Звичайно, багато раз. Яке він враження на вас справив? Ну, враження людини, яка от, надзвичайно підступна, і от, І мені здається, що у нього є манія цього величчя, яка трошки перейшла. Тобто в чому проблема? Що ці люди себе розумнили месіями? Абсолютно це не має ніякого права. Е, ну так, на минуле цієї людини. Да. Ну, там, ну, звичайний товариш, який там був в Кіровограді, потім в Києві, по мілкому дітей працював, що там брали, що то там це. Його друг, до речі, у нас теж Калужанський, який теж має свою історію. І тут вони почали бути віршителями людських суддів да, і частиною геополітичної гри. Ну Тут їх, звісно, в цьому плані понесло і. Вони е, та себе такими месіями свого роду людьми, які найти хто як звізду зловили, так якщо е, на, на то пішло. Абсолютно не Абсолютно.